сьогодні дізналися багато цікавого про ті чи інші речі, без яких світ не уявляє свята. А зараз дозвольте розповісти вам про найрідніші національні атрибути зимових свят. З вами я, Захар Чижмар. Давайте усе по порядку. Отже, ялинка, гірлянди та інші прикраси для дому у нас такі ж, як у всіх. Хоча національний дух присутній і тут. Думаю, у кожного є якась цікава ялинкова прикраса з українським вишиваним орнаментом. Або, можливо, ангелик у вишиванці. Фантазія в українців безмежна. До слова, раджу кожного з нас цього року прикрасити дім саме в національних мотивах. Погодьтесь, перший місяць зими видався для нас таким важким, а наше майбутнє залежить від нашої громадської позиції. Любіть і пишайтесь Україною. Хай вона буде в вашому домі, в вашому серці і на вашому столі. До речі, про святковий стіл. Це теж атрибут свята. На Новий рік нема нічого характерного для українців. Ані страв, ані звичаїв. Але повернемося до різдвяних атрибутів. На Галичині збереглося особливо багато різних традицій і звичаїв. Ось, наприклад, дідух. Знаєте, як він виглядає? Ось так. А кажуть, що його історія почалася ще за часів древніх слов'ян. Він був втіленням бога Кольоди. Хоча з часом цей давній атрибут поєднали з іншими традиціями в християнстві. Дідух або дідо, дідочок, сніпрай, коляда, колідник – це останній обжинковий сніп. Його основні складові – овес, жито, пшениця, льон. Дідух – символ доброго врожаю, миру, злагоди в родині, достатку в домі. За традицією, свят вечора за стіл не сідають до того часу, поки на небо не вийде. Перша зірка батько заносив в кімнату дідуха і ставив куток. На підлогу стелив солому, а на стіл сіно, щоб нагадувати яслі і стайні, в яких народився Ісус Христос. Також галичани застеляють стіл білим або вишнім рушником, який символізує хустину, яку причиста Діва Марія зняла з голови, щоб сповити свою дитину, бо не мала полотна, а по краях столу кладуть зубці часнику, щоб відганяв від родини хвороби і нещастя. Посередині столу ставлять свічку, як символ зорі, яка провела трьох царів до Вифлеєму. Також 12 пісних страв, як символ 12 апостолів. А ще за столом залишають вільне місце і тарілку. Це для тих, кого вже нема. У деяких селах українці після Другої світової війни запровадили ще один атрибут на святий вечір. Тарілка прив'язана синьою жовтою стрічкою. Пам'ять про те, що наш народ не забуває героїв, які віддали своє життя за волю України. Як бачите, для нас Різдво і святий вечір – це величезна кількість атрибутів, звичаїв і традицій. Кожен регіон України має особливі звичаї і традиції. Вони настільки різні, що навіть село від села відрізняється. Але найкращим і найважливішим атрибутом всіх свят є сім'я. Погодьтеся, без неї все не те. Бажаю вам гарних свят. З вами був Захар Чижмар, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!